У цьому відео говоритимемо про музичну складову цьогорічного Оскару. Почнемо з категорії «Краща оригінальна пісня». Дізнаємося, до яких вони фільмів написані, хто співає, тощо. Отже, поїхали! Пісня «Оплески» – картина «Розкажи це як жінка». Американо-італійський феміністський фільм. У суті, 7 окремих оповідань. Кожне зрежисоване головною героїною конкретної історії. Пісню до фільму виконує американська актриса та співачка Софія Карсон. Авторка Даян Уоррен. Серед її численних хитів «Unbreak My Heart» Тоні Брекстон та «I Don't Want to Miss a Thing» у виконанні Aerosmith. Даян має власну зірку на голівудській алеї слави. Володарка премій Греммі, Еммі, двічі Золотого Глобуса. Це вже 15-та номінація на премію «Оскар». Хто знає, може цього разу Даян таки отримає заповітну для багатьох статуетку. Пісня «Тримай мене за руку» – фільм «Топ Ган Меверік». Нема сенсу переказувати, про що картина. Думаю, більшість у курсі. Якщо ж ні, кадри з музичного кліпу скажуть красномовніше за будь-які слова. У Леді Гага це вже 4-та номінація на Оскар. 3-я за виконання пісень до фільмів. Нагадаю, що один раз співачка була номінована у категорії «Краща жіноча роль» у картині «Зірка народилася». Один Оскар у Леді Гага вже є. Вона стала першою співачкою в історії, яка здобула премії «Оскар», «Греммі», «Бафта» та «Золотий глобус» протягом одного року за одну і ту саму пісню. Це «Шеллоу» до фільму «Зірка народилася». Автор пісні «Тримай мене за руку» – Блад Поп. Відомий тим, що написав і спродюсував пісні для Леді Гага, Брітні Спірс, Джастіна Бібера, Мадонни та багатьох інших відомих артистів. Пісня «Начо-начо» до фільму «RRR». Картина вважається найдорожчою з усіх до того створених індійських фільмів. Має силу вселенну схвальних відгуків. Ось один з них. Цей індійський блокбастер хочеться дивитися навіть довше, ніж його 3-годинний хронометраж. Промовистіше не скажеш, чи не так? Декілька ключових епізодів знімали в Україні, зокрема і у Маріїнському палаці. Помилуватися старовинною будівлею ми можемо і на одному з постерів фільму. Режисер Раджамолі у цьому епічному бойовику розповідає історію двох індійських борців за незалежність. Таємнича назва фільму розшифровується дуже просто і, на мою думку, трохи банально. Це перші літери прізвища режисера та імен двох індійських зірок, зайнятих у фільмі – Рама Рао і Рама Чарана. Наскільки я зрозуміла, виконують пісню саме вони, адже, як правило, індійські актори ще й гарно співають. Пісня «Начо-начо» вже отримала Золотий глобус. Її автори – Кеере Ванні та Чандра Боус. Останній встиг написати аж 3600 пісень для майже 900 фільмів. Пісня «Підніми мене» – картина «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Це продовження мега-вдалого супергеройського бойовика. Свого часу він мав 7 номінацій Американської академії, в тому числі у категорії «Кращий фільм». Оскар за найкращу оригінальну мелодію тоді отримав шведський композитор Людвіг Горансон.
Зараз він також відповідає за музичне оформлення продовження «Чорної пантери». Співавторами Горансона у створенні пісні «Підніми мене» називають також режисера фільму Райана Куглера, нігерійську співачку Темс, ну і саму виконавицю пісні Ріану. До речі, це її перша номінація на Оскар. Пісня – це життя, фільм – все завжди і водночас. Коротко про що, власне, картина я вже розказувала у попередніх відео, присвячених цьогорічному Оскару. Запрошую перейти на канал і подивитися. Звісно, було б добре, якби ви ще підтримали нас уподобайкою та коментарем. Між тим, фільм «Все завжди і водночас» називають незвичайним в усьому, не є виключенням і пісня. Авторами значаться Райан Лот, Девід Бірн, Міцкі. Трішки про кожного. Райан Лот – американський музикант, засновник гурту «Сон Люкс». Девід Бірн – шотландсько-американський співак та автор пісень. За плечима музиканта чимало нагород, у тому числі Гремі, Золотий глобус, Оскар. Міцкі – співачка та авторка пісень. Саме вона разом з Райаном Лотом виконує номіновану на Оскар пісню. А тепер пригадаємо претендентів на премію Американської кіноакадемії у категорії «Краща оригінальна музика». Це фільми «На західному фронті без змін», «Вавілон», «Банші і Нішеріна», «Фабелмени» і знову ж таки картина «Все завжди і водночас». У категорії «Кращий звук» знаходимо такі фільми «На західному фронті без змін», «Аватар. Шлях води», «Бетмен», «Елвіс», «Топ Ган», «Меверік». Отже, чекати переможців залишилося недовго. Церемонія нагородження відбудеться 12 березня. Дякую усім, хто дивився це відео, а також всім, хто підтримує Україну. Разом переможемо!